БМП-1 – основна робоча БМП ЗСУ разом із БМП-2, поки не прийдуть Мардер, Сі-90 та М2 Бредлі, але все одно радянські БМП будуть становити більшість. У цьому відео я вам розповім, скільки в нас їх залишилось після розпаду Радянського Союзу, українські модифікації, експортні модифікації та експортні варіанти, які служать у ЗСУ, та трохи про трофей. І так, почнемо. У 60-ті через те, що БТР-152 та БТР-60 не могли надати гарну при необхідності підтримку піхоти боротися з бронетехнікою противника, один із розробників СПГ-9 створив танкову версію СПГ-9, яка стала відома як 2А28 Грім. Відразу до неї розробили башту, куди також встановили спарений кулемет ПКТ, а над стволом встановили направляючий для пуску ПТРК «Малютка». Залишилося тільки знайти відповідь на шасі. Було запропоновано 5 прототипів, серед яких обрали об'єкт 765 Челябинського тракторного заводу. Після розпаду СРСР Україна отримала приблизно 1786 БМП-1, 93 БМП-1 КШМ і 390 БРМ-1К. Але через те, що для озброєння було достатньо БМП-2, було вирішено залишити БМП-1 на зберіганні та продавати їх іншим країнам або розбирати на металобрухт. З 1991 по 2013 рік було продано близько 295 одиниць БМП-1 різних модифікацій. Однак частина з них також зникла або була розібрана через розкрадання та корупцію у Збройних силах. Активне використання БМП-1 у ЗСУ почалося після початку АТО в 2014 році. Спочатку їх використовували тільки 1 та 17 танкові бригади. Механізовані бригади були повністю укомплектовані БМП-2. Однак понесені втрати в техніці та створення нових бригад призвели до розконсервації та модернізації БМП-1. Тепер, після згадки, коли БМП-1 масово з'явилися на озброєнні ЗСУ, розберемо українські модернізації. Наймасовіша модернізована БМП-1 – БМП-1У. Ця модифікація була розроблена наприкінці 90-х на початку 2000-х років у Київському науково-технічному центрі артилерійсько-стрілецького застосування. Була вперше продемонстрована 24 серпня 2001 у Києві на параді Збройних сил на честь Дня Незалежності. У 2004-му, після завершення попередніх випробувань, було проголошено про намір до кінця 2012-го модернізувати 400 БМП-1 трьох механізованих бригад української армії до рівня БМП-1У. Проте фактично Збройні сили отримали лише 12 модернізованих машин. Ще 15 було поставлено до Грузії, які стали потім трофеями Російської Федерації, та 3 до Чаду. Також зараз на процесі монтажу виявилося, що певну кількість має Туркменістан. Зачекайте. Так, певну кількість має Туркменістан, але невідомо, яку саме кількість. Замість штатної башти БМП-1 встановлено бойовий модуль «Шквал». Модуль укомплектовується 30-мм автоматичною гарматою ЗТМ-1-2, кулеметом 7,62 ПКТ або українським аналогом КТ-7,62, ПТРК «Конкурс» або український ПТРК «Бар'єр» та 30-мм гранатометом АГС-17 або українською версією КБА-117. Також модуль має стабілізатор та 6 димових гранат. Також на БМП-1У були встановлені нові крила-поплавці та гусениці і катки від БМП-2. Сама модифікація має кілька версій. БМП-1М – експортний варіант, на який встановлено прицільний комплекс Тандем-2, а радянське ПТРК «Конкурс» замінено на «Бар'єр». БМП-1УМ розроблена у 2015-му. Демонстраційний зразок представлений 22 вересня на «Зброя та безпека 2015». Має масу 13,6 тонн. Від звичайної БМП-1У відрізняється посиленим бортовим захистом та встановленням блоків ТЗ. Встановлений досконалений бойовий модуль «Шквал-А», який відрізняється тільки покращеним стабілізатором. Має новий дизельний двигун 3ТД2, нові паливні баки, встановлений також GPS, модернізований приціл командира ТКН-3Б та нові сидіння з покращеним протимінним захистом. Висота десантного відділення збільшена на 15 см, та двері десантного відділення замінено на апарель з механічним приводом та змінено розташування вихлопної труби. БМП-1 ОМД – модифікація з німецьким 4-тактним 6-циліндровим дизельним двигуном Deutz на 330 кінських сил та бойовим модулем «Сталет», 30-мм гармата ЗТМ-2, 30-мм гранатомет КБА-116, кулемет 7,62, ПТРК «Бар'єр» та 5 димових гранат. Система управління вогнем модуля створена на основі багатоканального оптико-телевізійного прицільного комплексу. Комплекс має в своєму складі тепловізійний, телевізійний і оптичний канали, лазерний канал дальнього метрирування і канал наведення
ПТРК УСО, реалізований автомат супроводу цілі і цифрова обробка зображень. Балістичний обчислювач відпрацьовує кутову швидкість цілі. Модифікація розроблена у вересні 2016 та перша представлена 11 жовтня 2016 року. Наразі невідомо, де вони використовуються та скільки їх залишилось, але відомо про одну захоплену орками БМП-1 з модулем шквал. БМП-1 ТС – версія, що розроблюється компанією Tech Impex з 2018 року. На відміну від БМП-1У, 1ТС відрізняється тим, що башта змінена на бойовий модуль Space, озброєння якого ідентичне до модулів шквал та стелет. 30-мм ЗТМ-1, кулемет 7,62, 30-мм гранатомет, 2 ПТРК бар'єр, але має іншу систему управління вогнем, розробленого цією ж компанією, яка складається з оптико-електронного модуля, 2 телевізійних камер, неохолоджуємого тепловізіонної камери, лазерного дальноміру та стабілізатора, який стабілізує у двох площинах та є електромеханічним. Відомо, що до 10 машин було на озброєнні до 24 лютого 2022 року. Також відомо, що у Волновасі в березні була знищена одна з них. Також одна із них засвітилась у складі ззадньоштурмових військ у червні. Тепер про іноземні версії БМП-1 у складі ЗСУ. Після початку у 2014 році війни на Донбасі Україна закуповувала у країн, які раніше були у Варшавському договорі, БМП-1. Та й після початку повномасштабної війни союзники нам надали певну кількість БМП-1. БМП-1АК – спеціальний варіант БМП-1, розроблений польською компанією Вторклас для ЗСУ, отримані у квітні 2018 року. Від звичайного відрізняється заміною приладів нічного бачення та заміною радіостанцій. Має більшу здатність працювати за будь-яких погодних умов, а також вночі. Екіпаж захищений від ядерної, хімічної та біологічної зброї спеціальним фільтровентиляційним обладнанням. ВВП-1 – польська БМП-1 стандартної модифікації, яку передавала СРСР. Поляки їх ніяк не модернізували, тому це звичайні БМП-1. БВП-1 – чехословацька ліцензійна версія БМП-1, вироблялася з 1970 року по 1989, нічим суттєвим не відрізнялася від радянської версії. Нам її передавали Чехія та Словаччина, але невідомо звичайні чи модернізовані. Бо, наприклад, модернізована чеська версія має такі відмінності. Встановлена система попередження про лазерне опромінення. На задній частині башти встановлені димові гранатомети системи Хмара. Ходова частина закрита екранними поплавцями, як у БМП-2. Також машина обладнана сучасними засобами зв'язку. ПБВ-501 – шведська модифікація БМП-1. Спочатку їх купували у Німеччині після об'єднання, та за допомогою чеських фахівців з фірми Sternberg їх модифікували. В результаті модернізації на БМП було знято пускову установку для ПТРК «Малютка», а озброєння було встановлено відповідно до стандартів шведської армії. Також на ПБВ-501 було встановлено нову систему пожежогасіння, яка не містить фреон. В інтер'єрі бойової машини всі азбестові метали були замінені на сучасні екологічні. Були встановлені системи пожежогасіння, нові радіостанції, нове зовнішнє освітлення та індикатори стандарту НАТО, порти для зарядження батарей та іншого обладнання. БМП-1 Ауден Ост – грецька варіація БМП-1, є колишнім німецьким БМП-1, яку греки купили. Відмінністю від звичайної БМП є зняття направляючої для ПТРК «Малютка» над гарматою і пов'язаною з нею коробкою керування всередині башти, видалення азбестових елементів у певних частинах машини та їх заміна нешкідливим матеріалом, зберігаючи при цьому початкові функції, наприклад, гальмівні накладки та основні накладки зчеплення, зовнішнє освітлення, що відповідає стандартам НАТО та дзеркала заднього виду, нові сходи, ручки, встановлені для забезпечення безпечної посадки екіпажу на корпус, та установка Lightkreuz, який використовується для орієнтування під час руху в колоні вночі при вимкненому зовнішньому освітленні. Тепер про трофейні БМП. За даними із сайту Oryx, 24 лютого, по дату, яке це відео викладено на YouTube, затрофейно 93 БМП-1П. Також було затрофейно до 5 БМП-1АМ Басурманін. Басурманін є модернізацією шляхом встановлення уніфікованого модуля, також як і на БТР-82А. А цей модуль складається з 30-мм гармати 2,72, кулемету 7,62 ПКТ-М та 6 димових гранат. Також там нібито є стабілізатор, але спочатку це треба перевірити. Також було встановлено нову радіостанцію та двигун ОТТ-20С1 від БМП-2.
По суті, завдяки даній модифікації БМП тепер може легше стрілятися з ворожою піхотою і легкоброньованою технікою, однак вона тепер не може боротися з танками та й стала важчою на тонну. Ось так я і розглянув усі версії звичайної БМП-1 та її модернізації, що беруть у бойових діях на стороні ЗСУ. Так, їхня роль як підтримка піхоти після модернізації покращилась, але для 21 століття у сучасних реаліях вони мало що можуть зробити навіть із модернізацією. Тому, скоріше всього, після закінчення війни їх або продадуть третім країнам, або здадуть на металобрухт. Пишіть у коментарях, чого не вистачає у відео, про яку техніку чи зброю ви хотіли б почути. Усім до зустрічі та мирного неба над головою.